Молодіжний театр «Вєрім» розжився новою сценою. За словами працівників, це не просто розкіш, а необхідність. Не секрет, що велику сцену театр орендує і ось тепер готовий зустрічати глядачів на власній території. Це наша територія, тут будуть йти наші спектаклі. Сьогодні, ну, зараз якби готується перший спектакль, відкриття малої сцени. Ну, взагалі є ряд п'єс, які ми плануємо для цього пространства. Думаю, что пару сезонов она поработает вот в таком формате, где-то мест на 40-50. Потім, я думаю, ми зможемо розширитися где-то до 70-80 мест. Зараз на новій сцені готуються до прем'єрної вистави. Спектакль «Home Sweet Home» стане режисерським дебютом актора Тараса Шевченка. Затишне приміщення на 50 глядацьких місць створює атмосферу присутності і навіть задіяності глядача у спектаклі. І мала сцена, звісно ж, цікава тим, що зритель актера бачить дуже близько. Ну, почти як крупний план в кіно. Да? Тобто ти настільки близько, що, звісно ж, наверное, тут больше вопрос к актерам, в том смысле, что они, ну, должны быть максимально убедительны в том, что они делают. Як і славнозвісний тезка, Тарас Шевченко пише вірші. Усі пісні зі своєї вистави, наприклад, написані на вірші режисера. Упевненості режисеру додають колеги, актори, що гратимуть у прем'єрному спектаклі. Ми, наоборот, как бы люди, которые друг друга чуть-чуть лучше понимаем, потому что мы все работаем в одном театре и как бы немножечко разговариваем на одном языке. То есть мыслим какими-то одними категориями, одними какими-то понятиями, и в этом смысле, наоборот, даже легче. Виконавець однієї з головних ролей також тезка великого, відомого режисера Тарковського. Ну, мой персонаж, у которого 20 лет назад случился удар, инсульт. И после этого за ним ухаживала только одна дочь, а вторая ушла от него. Мала сцена, широкі можливості, заявляють працівники театру. Анна-Ліза Мельниченко, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.